Думська ТВ працює наживо, говоримо про головне. В студії Олександр Новицький. Та Олесіна, вітаю вас. Ми знаємо, що завдяки судової реформи суди повернуться обличчям і правосуддя повернеться обличчям до пересічних громадян. А повернеться обличчя до нашого городу, до нашого міста, я не знаю. Саме зараз ми будемо говорити, власне, про програму порятунку центру міста, а також про те, що відбувається з будинком Гоголя. До нас в студії долучилася депутат Одеської міської ради Ольга Квасницька. Пані Ольго, вітаю вас. Доброго дня. Давайте почнемо з того, що з тієї інформації, яка з'явилася сьогодні щодо будинку Гоголя. Прошу дати інформаційний матеріал від наших кореспондентів. Пам'ятник архітектури в центрі Одеси, відомий одеситам як будинок Гоголя 11, продовжує руйнуватися. Начальник міського управління охорони пам'яток культурної спадщини Павло Остапенко в черговий раз підкреслив, що будинком володіє недобросовісний власник ОСББ, який нічого не робить, хоча отримував навіть кредит на відновлювальні роботи. Місцеві жителі не раз закликали врятувати цей будинок. Значимый дом на самом деле, как бы для истории, для города. И как-то это вот наплевательски все относятся к этому. Может, городу уже пора обратить внимание на эту красоту. З 2005 року Одеська міськрада прийняла будинок у власність міської громади. При цьому частина житлових та нежитлових приміщень тут же була приватизована і перепродана. Їх викупили громадяни Семен Шлеміс і Марина Гойфман, які створили об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Затишне». За час тяжб між власником і містом будівля майже зруйнувалася. Журналістам Думської ТВ вдалося зв'язатися з власником будівлі Семеном Шлемісом. За його словами, пам'ятник архітектури на торги не виставлявся, але господар радий би був від нього позбутися, але бажаючих клієнтів немає. Відзначимо, що будівля руйнується вже близько 10 років. У минулому році тут відбулося чергове обвалення. Обвалилась ще одна ділянка даху. Впали конструкції, що пробили міжповерхове перекриття. Зазначений будинок побудували в 1836-1849 роках за проєктом архітекторів Далаклава і Шашина. Мені здається, що якщо у нашого міста є гроші, вони мають викуповувати такі об'єкти, реставрувати і робити, я не знаю, там якимось пам'ятками архітектури, на яких будуть їхати дивитися туристи. Я з вами повністю згодна, але ж бачите, ми викуповуємо краян для Євромерії, ми погашаємо боргові зобов'язання ТГО, да, ми намагаємося ТЕЦ забрати у комунальну власність, але ми не думаємо про історію, про архітектуру міста. Оце дійсно основна проблема, яка вражає. Чому вражає? Тому що коли ми їдемо до європейських міст, ми бачимо, з якою охороною і з якою любов'ю відносяться до таких пам'яток, як їх зберігає громада міста. Ну, ми навіть у Львові бачимо іншу ситуацію, відмінно від того, що відбувається в Одесі. Якщо взагалі говорити про Львів, то дійсно, я у Львові була декілька разів, вивчала цю програму, говорила з очільницею управління, яке займається збереженням історичного середовища у Львові. Ми бачили ці програми, ми бачили ці можливості співфінансування міста і громади. Це вчора в ефірі в нас Юліан Чаплінський говорив. Звичайно, з Юліаном ми скільки раз також аналізували нашу ситуацію в Одесі. Ви пам'ятаєте, коли ми робили, я ще не була депутатом Одеської міської ради, проводили ми круглий стіл саме на темі збереження історичного ареалу Французький бульвар, тоді йшла мова. І ми намагалися знайти шляхи виходу з цієї ситуації. Але дивіться, що відбувається. Я, звичайно, дуже рада, що ми отримуємо уже таку програму. Хоча вона дійсно є ще недостатньо відпрацьована, вона чомусь з поспіхом виноситься в сесійну залу. А чому поспіхом? Тому що, я хочу вам сказати, не було консультації з архітекторами, з спільнотою фахівців-реставраторів. А розрахунки ви бачили взагалі? 200 фасадів, бульвар Жванецького, трохи більше мільярда гривень. Не побачить ніхто таких розрахунків, тому що їх також немає. Це приблизні суми, які нам вписують. Немає, по-перше, технічних обслідування, досліджень щодо таких об'єктів, щоб розуміти, в якому вони стані. Пам'ятаєте, я постійно, коли була у вас в студії, де тільки можу, говорю про те, що є об'єкти
архітектури, які потребують негайного втручання. Вони не можуть вже чекати, бо час так довів їх до такого стану. А чому довів до такого стану? Тому що водовідведення не змінюються, не ремонтується криша, дах, вірніше. І оце всі, це є наслідком того, що і фасади руйнуються. Я хочу вам сказати, Пантелеймоновська 32 – це пам'ятка архітектури початку 19 століття. Люди самостійно роблять частину фасада. Люди намагаються зберігати внутрішні там елементи. Вони звернулися до мене, щоб ЖЕК поміняв водостоки, бо водостоки якраз і руйнують той фасад, який і так в такому поганому стані. Що мені відповідає Приморська районна адміністрація? Що немає коштів, і що там заборгованість двох сімей. І поки цю заборгованість не погасять, ми нічого не будемо робити. Ну, комісійне це введення, коли нема хазяїна, я не знаю, який би ретельно за цим слідкував, адже це не тільки будівля, де мешкають якісь люди. Це наша пам'ятка місцевого значення. Це обличчя, історичне обличчя міста. Так. І тому, якщо є якась заборгованість, то треба це вирішувати, я не знаю, там негайно. Адже не родина ця буде ремонтувати, а місто. Так тут навіть не питання в заборгованості. Будь ласка, вирішуйте в судовому органі, зараз у нас є наказне провадження, якщо є заборгованість, ідіть до суду. Це управитель повинен вирішувати з цими сім'ями. Ми говоримо з вами про те, що це є пам'ятка місцевого значення. Вона в державному реєстрі під охорону. І якщо є питання водостоків, які згнили вже, ржаві, вони просто їх або їх взагалі не мають, їх просто треба взяти, зробити і поставити управителю. Бо все одно він отримує від цих всіх мешканців СДПТ, там він, ви розумієте, це його обов'язок. Да, наші одесити ще не готові створювати СББ, вони лякаються, вони не звикли бути господарями в своєму домі. Але якщо говорити про Пантелеймоновську, наприклад, 32, то там люди, вони готові, вони самостійно не створили ОСМД, але парадні відремонтували, якісь там частину фасаду зробили, а це просять, ну нема вже в нас коштів, поставте водостоки, щоб зберегти подальшому цю пам'ятку. Ні. Немає у нас коштів. Розумієте? І це проблема. Тому ми маємо дуже добру програму, яка наче врахувала мої такі ініціативи, щоб реставрація була архітектурних елементів. Наче так врахувала вже так більш-менш системний підхід до того, які об'єкти повинні війти. Але вона не прозора. Не прозора, бо вона, знову ж таки, я, наприклад, член консультативної ради, але ми цю програму чомусь не розглядали. Ви не бачили цю програму? Я її не бачила. І коли я зверталася до начальника управління з питань охорони культурного спадку, перше моє було питання, а чи війшли ті будівлі, де ви позбивали все? Бо це, я вважаю, зруйнували, знищили. Це варварство, яке відбулося. Можна 10 разів нам говорити, що були дозволи, що це все законно. Да незаконно, бо вся ліпнина повністю збита. Він мені пообіцяв, що ці адреса є. Дійсно, перевірила, є. Але ж, розумієте, коли ми говоримо про історичне середовище, про його збереження, дуже важливо говорити і про просвітницьку діяльність, для того, щоб власники, орендарі цих квартир розуміли, як в цьому середовищі себе вести. І що я пропонувала? Створити правила поведінки в історичному середовищі. Це дуже цікаво. Давайте зараз повернемося до цих правил. Дійсно цікава тема. До нас телефоном зараз я долучу до нашої бесіди Володимир Суханов, архітектора. Пане Володимире, доброго дня. Здравствуйте. Будь ласка, скажіть, чи вистачить тих грошей, які нам пропонують витрати на цю програму для того, щоб відновити історичне обличчя нашого міста? Ви о якій цифрі зараз говорите? Там трохи більше мільярда, якщо не помиляюсь, 1,2 мільярда на 200 фасадів та бульвар Жванецького. Ну, ви, наверное, лучше знаете, какая цифра. Я знаю, что выделена достаточно большая сумма для того, чтобы реставрировать фасады. Не владею точно этой цифрой. Мне представлялось, что она немножечко меньше. Но даже той небольшой цифрой, которую мне говорили, о которой мне достаточно
для того, чтобы очень много фасадов обновить. По-разному. Где-то сделать реставрацию, где-то пойти по пути покраски фасадов с мелким ремонтом, то, что по-старому называлось текущим ремонтом. То есть это достаточно большая сумма. Насколько я помню, таких денег еще не выделялось никогда в городе на памятнике архитектуры. Конечно же, полностью все фасады навряд ли удастся обновить, отреставрировать, но значительную, очень большую часть можно будет сделать. При этом надо еще помнить такую интересную деталь, ведь сделанная работа по реставрации, она не вечна. Проходит конкретное время, и нормы об этом говорят, нужно заново выполнять реставрационные работы, ремонтные работы и так далее. Правильно сделать выбор нужно, какие фасады в первую очередь делать. Я думаю, это будет сделано. Пане Володимире, для того, щоб говорити про якісь конкретні цифри, як говорите ви, що там гроші великі, виділили цього, вистачить, треба розуміти, яка є проблема по кожному об'єктові. Чи є у вас інформація, проводились якісь дефектаційні акти, складалися по кожній будівлі, на яку виділяються кошти? Як проводяться ці розрахунки? У мене є інформація про те, що значительно ми в тому числі участвували в оцінці технічного стану дуже багатьох об'єктів, але більше 200 об'єктів нами в своє время рассматривались техническое состояние их, но этого недостаточно, чтобы принимать окончательное решение. После процедуры оценки технического состояния разрабатывается специальная документация, если говорить о памятниках архитектуры, это научно-проектная документация, которая должна пройти процедуры государственной экспертизы, ну и потом, естественно, тендерные процедуры и так далее, выбрана фирма-подрядчик, имеющая лицензию и так далее. Я знаю точно, абсолютно, что первый, самый главный шаг сделан. Оценка технического состояния составлением дефектных актов по более 200 объектам сделаны. Ну, только мы участвовали в значительной части этой работы. Дуже цікава інформація. Пане Володимире, у нас у студії знаходиться депутат Одеської міської ради Ольга Квасницька. Ольга, як ви вважаєте, чи є дійсно цей список, це цього, я не знаю, там дійсно дефектаційні акти, акти досмотру, там, я не знаю. Ну, розумієте, ми зараз чуємо, що вони є, а публічно вони, ну, ви як депутат, не відомо, вони не виставлені, вони не містяться в містобудівному кадастрі, про який я говорила неодноразово, казала, що нам треба такий інформаційний ресурс створити, де все це буде зазначатися. Весь алгоритм дій щодо кожної пам'ятки. З позиції технічної оцінки, з позиції дефектних актів, з позиції проектно-кошторисної документації. Коли це все є, розумієте, публічно і відкрито, тоді дійсно я можу сказати, що є. Я можу сказати одне, що, наприклад, по адресі Французький бульвар 15, вибачте, 21, це історичний ареал міста, це не історичний ареал Французький бульвар, а центральний історичний ареал. Проведені були технічна оцінка цього приміщення, виявлено, як, звичайно, аварійне, вимагає негайної реставраційної діяльності. І що ми бачимо в цьому списку, про який ми зараз з вами говоримо, в цій програмі, про яку ми з вами говоримо, немає цього. Розумієте? Тому, знову ж таки, виникає питання, хто вирішував, які об'єкти попадають до цієї програми. Ну, дійсно, якого кольору кожен об'єкт у цьому списку? І чи є цей об'єкт, до речі, у списку? Тому що це не реставрація, не реконструкція, це негайна допомога. Пане Володимир, як ви вважаєте, треба розставити якусь, я не знаю, градацію по цих об'єктах у цьому списку, якщо він, ну, дійсно є? І хто це має зайнятися? І де можна ознайомитися з документацією щодо дефектаційних актів, які ви проводили? Смотрите, эта документация о дефектных актах, о оценке технического состояния находится в нашей организации, в строительной академии, в детской государственной академии строительства и архитектуры. Здесь можно с этой документацией ознакомиться. А вот по поводу первой части вопроса, нужно ли, есть ли смысл ранжированно, как я понимаю, выстраивать приоритетный список тех объектов, которые нужно в первую очередь реставрировать или даже не реставрировать. Я сейчас услышал, что есть объекты, ну и мы знаем это, в аварийном состоянии, там надо прежде всего выполнять противоаварийные работы, а потом уже заниматься реставрацией. Конечно, такой список должен быть, это понятное дело. Ну, вот, собственно, такой ответ. Почула вашу думку. Вдячні, що долучилися до роботи Думського. Володимир Суханов, архітектор, був з нами телефоном. Я от
в котрий раз спілкуюся з паном Сухановим, в котрий раз я, так, знаєте, він... Розумієш, нічого не розумієш. Він мене заспокоює. Ну, він дійсно фахівець. Роль така. Да, він дійсно фахівець, і він такий, знаєте, від природи, як кажуть, така людина, що він може заспокоїти. Лише десь 2-3 хвилини я повертаюся до свого звичайного стану. Давайте швиденько це зробимо. Не вірю, ви пробачте, не вірю депутатам міської ради, міської раді, я не вірю щодо цього проєкту. Про інше казати не буду. Щодо цього проєкту я вам всім не вірю. Заспокойте мене. Ой, так ви мені таке важке завдання поставили, бо я й сама не вірю. Саме проблемним питання, що у нас немає довіри до чиновників, до тих інституцій, які не тільки охороняють наші пам'ятки, а повинні зберегти їх. Оце тут ключове. Не охорона повинна ще бути, да, а і збереження. І коли ми говоримо про збереження, це повинні бути дієві засоби, які показали нам, що дійсно в місті це відбудеться. Бачили ми вже програму по включення історичного середовища до ЮНЕСКО. Да? Ми побачили, як вона відбувалася, як реалізація. Побачили ми її, да, в труні. І побачили, що не було зроблено. Сьогодні ми маємо на увазі нову програму. Здавалося, з таким системним підходом, де йде мова і про реставрацію архітектурних елементів, і про благоустрій навіть тротуарів. Згадайте, там і Дерибасівська, у нас дуже багато коштів піде. І про бульвар Жванецького ви добре що згадали. Але я не побачила там літнього театру. Чому там немає міського саду? Бо міський адже літній театр він не є комунальною власністю. Земля. Ми говоримо про благоустрій земельної ділянки. А коли ми говоримо про благоустрій території, а земельна ділянка є комунальною власністю. Те, що вона передана 49 років в руки для забудови, то на сьогоднішній день треба ставити питання про розірвання цього договору оренди і включення в цю програму. Але чомусь пан Остапенко не займається цією темою і не виконує наказ міністра культури, не виконує наказ очільника ОДА і ставить мене також в сумнів щодо цієї програми. Але Андрій Садовий, який кандидує в президенти, неодноразово сказав, що Одеса – це місце, це місто, яке просто вимагає збереження з позиції культурного спадку, бо воно має просто безмежний потенціал. І якщо ми дійсно будемо зберігати його, то в нас появляться і туристи, і робочі місця, і привабливість міста буде, звичайно, іншою. Але в першу чергу ми повинні це побачити на ділі, а не на програмах, які не є прозорими. Бо я хочу вам нагадати також, дозвольте 2 минути, що петиція, за яку проголосували одесити і жителі одеських областей, надійшла до Максима Степанова щодо створення такого інформаційного потужного ресурсу, який б надав нам можливість зрозуміти все по пам'ятках, які пам'ятки є, облікова документація, на які зроблена, які під охорону, які потребуючі, які алгоритми дії щодо порушення, щодо технічного стану, щодо штрафних санкцій, куди вони йдуть. Розумієте, коли оце було б створено, бо так, на жаль, очільник ОДА мені особисто обіцяв, що дійсно запрацює, було створено, вірніше, дала указка створити комунальне підприємство, але на сьогоднішній день АВОЗ і нині там. Тому і у нас от проблеми такі, загальні, болючі, які вимагають втручання. Тобто, свої боку, все, що я можу зробити, повірте, я роблю. Але, бачите, в цій програмі навіть немає мене з позиції, що я також ініціювала дуже багато нововведень, які зайшли в цю програму. До програми, насправді, дійсно дуже багато питань. Будемо спостерігати, сподіватися на те, що все ж таки цього разу щось запрацює по-іншому. Ну і будемо працювати над нею, я буду намагатися внести відповідні зміни. Дякую вам. Вдячні вам за те, що прийшли сьогодні до нас. Ольга Квасницька, депутат Одеської міської ради, була нашою гостею. Далі новини від Ксенії Терзі, потім розпочнеться програма Саші Корінь. Ні слова про політику. Ми повернемося до студії після 18:00. Залишайтеся з Думською, буде цікаво.